Новий етап російсько-української війни розпочато. Російський диктатор Владимир Путін у зверненні до свого населення підписався у визнанні так званих ЛДНР. Фактично, власних окупаційних адміністрацій на загарбаних землях Донеччини та Луганщини. У Кремлі старанно імітували нібито міжнародну зустріч. У присутності маріонеткових ватажків Путін погодив дипломатичні відносини з ОРДЛО, щоправда, з їх межами не визначився. Уклав угоду про дружбу, що, зокрема, передбачає будівництво військових баз, а також терміново відправив війська до окупованих територій. Тепер офіційно. Прошу Федеральное собрание Российской Федерации поддержать это решение, а затем и ратифицировать договоры о дружбе и взаимопомощи с обеими республиками. От тех, кто захватил и удерживает власть в Киеве, мы требуем незамедлительно прекратить боевые действия. В противном случае вся ответственность за возможное продолжение кровопролития будет целиком и полностью на совести правящего на території України режиму. Цьому передував майже годинний потік російської пропаганди. Упродовж півгодини підстаркуватий диктатор укотре розповів своє бачення історії. Як нібито Ленін створював Україну, про те, що Донбас ледь не силою утиснули до складу нашої держави, та і Крим, мовляв, подарували. Часами покашлюючи, володар Кремля заявив, як, мовляв, Україна спільно з НАТО готується відвоювати окупований Крим. Киевским властям нечего противопоставить. Поэтому ставка делается на агрессивные действия, на активизацию ячеек экстремистов, в том числе радикальных исламских организаций, на запуск диверсионных групп для совершения террористических актов на объектах критически важной инфраструктуры, для похищения граждан России. И у нас есть прямые доказательства, что такие агрессивные действия проводятся при поддержке зарубежных спецслужб. Обурився президент агресорки й тому, що Україні допомагають зброєю. Щоправда, не згадав, що неабияк цьому посприяли саме російське вторгнення, окупація частини території та все нові й нові погрози усьому світу. Українську владу Путін знову взявся називати режимом, який, мовляв, переслідує російську меншину. Продолжается курс на дерусификацию и принудительную ассимиляцию. Верховная Рада безостановочно выпускает все новые дискриминационные акты. Уже действует закон о так называемых коренных народах. Людям, которые считают себя русскими и хотели бы сохранить свою идентичность, язык, культуру, прямо дали понять, что на Украине они чужие. Визнання власних окупаційних адміністрацій Путін назвав кроком, який давно назрів. Усі необхідні документи ратифікували Дума та Рада Федерації. Окрім самої Росії, визнати ОРДЛО наважилися лише Куба, Венесуела, Нікарагуа та Сирія, а також інші псевдореспубліки з окупованих територій Грузії, Абхазія та Південна Осетія. Фактично, усі ті ж, хто визнав окупацію Криму. Скажу Ми нікому нічого не винні і своє не віддамо. А уся відповідальність за наслідки агресії лежить на Росії. Такими словами до українського народу звернувся президент Володимир Зеленський. Визнання Москвою окупаційних адміністрацій обговорювали на засіданні Ради нацбезпеки і оборони України. Глава держави також мав телефонні розмови із лідерами Сполучених Штатів, Великої Британії, Німеччини, Франції та президентом Європейської Ради. Президент наголосив, що дії Росії кваліфікуються як нехтування домовленостями та підрив територіальної цілісності нашої держави. Визнання незалежності окупованих районів Донецької та Луганської областей може означати односторонній вихід Росії з Мінських домовленостей. Сьогоднішнім та завтрашніми можливими рішеннями Росія легалізує свої війська, які фактично перебували в окупованих районах Донбасу з 2014 року. Країна, яка 8 років підтримує війну, не може підтримувати мир, як вона це заявляє. Він додав, що на тлі загострення безпекової ситуації Україна ініціювала низку зустрічей, зокрема зустріч сторін Будапештського меморандуму, екстрене засідання Ради безпеки ООН, спеціальне засідання ОБСЄ та екстрене скликання саміту у нормандському форматі.
від наших партнерів ми очікуємо чітких і дієвих кроків підтримки. Дуже важливо побачити зараз, хто наш справжній друг і партнер, а хто продовжить лякати Російську Федерацію словами. Ми віддані політико-дипломатичному врегулюванню і не піддаємось на будь-які провокації. Президент також розглядає можливість розірвання дипломатичних взаємин з Росією. Про це він заявив у вівторок на спільному брифінгу із естонським колегою. Відповідний запит прийшов від Міністерства закордонних справ України. Після нашої прес-конференції зараз буду дивитися і пропрацьовувати це питання. І не тільки це питання, а наші дієві кроки щодо ескалації з боку Російської Федерації. Ми вважаємо, що це був крок ескалаційний з боку Росії. Ми розуміємо, що це юридична агресія, яка дає достатньо міцний фундамент щодо ймовірної ескалації з боку Росії. Міністр закордонних справ України закликав світ не зволікати із санкціями проти Москви. Про це Дмитро Кулеба говорив телефоном із державним секретарем США, міністрами закордонних справ Канади, Великої Британії та керівником зовнішньої політики Євросоюзу. Час настав. Україна скликає всі можливі міжнародні формати, міжнародні засідання. Наполягаємо на проведення самітів. Наполягаємо на застосуванні всіх міжнародних механізмів, доступних для стримування Росії. Ми всі прекрасно розуміємо, що відбувається і як Росія нас провокує. І ми зараз маємо проявити мудрість, витримку для того, щоб запобігти розгортанню збройного протистояння. Відключити Росію від міжнародної платіжної системи SWIFT та заморозити Північний потік-2 закликала Верховна Рада України. У своїй заяві парламентарі наголосили, що визнанням своїх окупаційних адміністрацій Росія де-факто вийшла із мінських домовленостей. У документі зазначено, що окуповані нині частини Донеччини та Луганщини, а також Крим, є невід'ємними частинами України, окупованими Росією. Та підкреслюється, що Москва прагне зруйнувати державність України. У відповідь Верховна Рада закликає уряди та парламенти іноземних держав сприяти зміцненню оборони України та заборонити експорт до Росії високих технологій, які стосуються зброї та енергетики. Звернення підтримали 336 народних обранців, серед яких навіть знайшлося 3 голоси від фракції ОПЗЖ. Зазначене рішення Російської Федерації. Велика Британія підготувала список російських банків та олігархів, щодо яких застосує санкції. Прем'єр-міністр Сполученого Королівства Борис Джонсон заявив, що будуть заморожені будь-які британські активи наближених до Путіна олігархів Геннадія Тимченка та братів Ротенбергів. Їм також буде заборонено відвідувати країну. Оголошено про санкції проти 5 російських банків: Чорноморського банку розвитку та реконструкції, Банку Росія, Індустріального Ощадного, Промсвязьбанку та Генбанку, найбільшого із тих, що працюють в окупованому Криму. За словами Джонсона, це перший етап санкцій і будуть наступні, якщо Путін піде далі. Він додав, що дав президенту України Зеленському запевнення у непохитній підтримці, а Британія повинна підготуватися до можливих наступних етапів плану Путіна. Він вважає, що Україна не має реального права на існування як суверенна, незалежна країна. Але це йде у розріз з усім, за що ми боролися наприкінці холодної війни. Це йде в розріз зі сподіваннями українського народу. Найскладніше зараз для Владіміра Путіна у проведенні цієї війни. Він зіткнеться із чимось, що, я думаю, йому буде дуже важко перемогти. І це українське почуття національної гордості та їхня рішучість захищати свою країну. Ukrainian sense of national pride and their determination to defend their country.
Президент Сполучених Штатів Джо Байден підпише указ, який забороняє громадянам США торгівлю чи інвестиції в окуповані території. Посол США в ООН заявила, що Москва розірвала мінські протоколи на шматки та не вірить, що Путін зупиниться лише на визнанні своїх окупаційних адміністрацій. Це грубе порушення міжнародного права, а санкції у відповідь не забаряться, підкреслюють лідери Євросоюзу. До жорсткої реакції закликали у Польщі та країнах Балтії. А канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що його країна ужила заходів, щоб зупинити сертифікацію Північного потоку-2. Про це він попросив Федеральне міністерство економіки. Двоє українських воїнів загинули, ще 18 поранені та травмовані. Під вогнем російських окупантів полегли старший лейтенант Ігор Демичук та штаб-сержант Олександр Стельмах з 95-ї десантно-штурмової бригади. Напередодні ворог 84 рази бив у бік позицій українського війська. Зафіксовано прильоти з 82 та 120-мм мінометів, а також важкої артилерії калібру 122 і 152 мм та протитанкових гармат. Вже традиційно російські окупанти гатять просто із цивільних кварталів загарбаних територій. Агресор продовжує розміщувати свої артилерійські системи в межах населених пунктів та провокувати українських захисників на вогонь у відповідь. Наголошую, Збройні сили України не відкривають вогонь по об'єктах цивільної інфраструктури та мирних мешканцях. Об'єднані сили контролюють ситуацію та адекватно реагують на потенційні загрози з боку ворога. Російські окупанти не гребують обстрілами цивільних кварталів. Напередодні під ворожим вогнем загинув мирний мешканець Новолуганського. Українські захисники фіксують застосування важких мінометів та ствольної артилерії. Це вже відбувається 6-й день з певною періодичністю. Саме цивільні будинки були обстріляні за цей період. А на позиціях постійно йдуть обстріли. По всій смузі нашої відповідальності, не тільки нашої, інших підрозділів. Вони ведуть вогонь так само зі своїх житлових кварталів. Тобто населений пункт, в якому проживають цивільні люди, вони розміщують там вогневі позиції безпосередньо біля будинків, так, щоб ми, певно, не могли дати вогонь у відповідь, розуміючи, що там знаходяться цивільні люди. Ворожим артилерійським вогнем пошкоджено теплоелектростанцію у Щасті на Луганщині. Знеструмлено 4 населених пункти. Також відбулося займання складу паливно-мастильних матеріалів ТЕС. Обстріли в Щасті відбулись, мабуть, з 6 ранку. І, як чуєте, і зараз якби лунають вибухи. Було пошкоджено лінію електропередач, лінію теплопостачання, тобто в місті немає ні світла, зараз немає ні води, ні тепла. Слава Богу, без жертв. Є поодиночні пошкодження вікон, пошкоджено, знову ж таки, КПВВ «Щастя». Черговою атакою на Врубівку пошкоджено лінію електропостачання та газову трубу. Постраждали житлові будинки. Не вщухають обстріли позицій українського війська. Прилетіло, да. Розривів 5 було там по нашій позиції. А так настрій добрий, все гарно, все. Ми держимося молодцем, всіх друг друга підтримуємо. Моральний психологічний стан добрий у нас. У перший день офіційного вторгнення російських регулярних сил зафіксовано атаку у бік Маріуполя. Окупанти гатили зі 122-мм артилерії та важких мінометів. Мендете Ксен Барсин, Мілятим. У Міжнародний день рідної мови відбувся онлайн-диктант кримсько-татарською. Текст читала поетеса та письменниця Сєєрія Кокче у прямому ефірі з Фейсбук-сторінки громадської організації «Нефес» у Сімферополі. Перед диктантом присутні звернулися до Всевишнього. Бісміллахір-рахманір-рахім. Ельхамдулиллахі раббіл алемін. Рахманір-рахімі малікі йовміддін. Ійякі нa'буду ва ійякі нестаїн. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب الضالين آمين. Диктант присвятили бранцям Асану та Азізу Ахтемовим, а також Наріману Джелялу, яких окупанти вже півроку тримають у неволі, та всім іншим кримським політв'язням. Nice ağır qara kunler kelip keçti halkımızның başından.
Тілімізні yok etmege тырышқанлар. Миллетіміздің ең ажайып инсанларыны апсханелерге қапатқанлар, құршынға оғыратқанлар. Халқымызны ватан топрағындан сүргін еткенлер қайдалар шымды? Топрақ oldu, күл oldu. Аяғымыздың түбіндегі тоз oldular. Халқымызсе яшай. Долучитися могли всі охочі з різних куточків світу, незалежно від віку, національності та рівня знання мови. У Києві писали диктант разом члени Меджлісу кримськотатарського народу, журналісти та активісти. Писали диктант і в Кримському домі. Тут зібралося чимало знавців кримськотатарської мови. Тут зібралися не тільки кримські татари, тут були разом і українці, ті, хто вивчає в стінах Кримського дому кримськотатарську мову. А тут більше половини студентів навчаються саме українці кримськотатарською мовою. Тому для нас всіх це було дуже цікаво, і текст, він сам був дуже такий сильний, зворушливий і мотивуючий. Тому з радістю, сумом, з болью, з думками про Крим, про рідних людей писали. Я услышала об этом мероприятии, можно так сказать, и в связи с той обстановкой, которая, в принципе, складывается уже немало лет, и та обстановка, которая сейчас в Украине, все-таки она заставляет объединяться крымских татар больше и украинцев. Все-таки нужно друг за друга держаться. Анна вивчає кримськотатарську мову лише 4-й місяць, але вже добре знає правопис та має чималий словниковий запас. Тож диктант написала успішно. Каже, вивчити кримськотатарську їй найкраще допомагають літературні твори. Я вивчаю вірші, так я коригую свою вимову. І правопис, до речі, теж він дуже допомагає. Мені дуже подобається саме віршами вчити, оскільки так можна вловити мелодію звучання кримськотатарської мови. Це дуже допомагає, і так ви можете легше і швидше опанувати певні ази. Але я читала переклад кримськотатарською лісової пісні Лесі Українки. Поліна Нестерова родом з Бахчисарая. Зараз навчається на спеціальності режисер театру та кіно. Дівчина прагне розуміти поставлені кримськотатарською мовою вистави та спілкуватися з носіями мови. Мені хочеться краще розуміти цю мову, адже я працюю з кримськими татарами, у мене є друзі кримські татари, а ми все ж таки різні. І я хочу розуміти їх краще, щоб ближче їх сприймати, щоб розуміти. Диктант можна було писати як кирилицею, так і латинкою. Протягом години після закінчення учасники мали відправити фото чи скан написаних від руки текстів на електронну скриньку організації НІФЕС, обов'язково вказавши ім'я, адресу, номер телефону і посилання на свою сторінку в Фейсбуці чи Інстаграмі. Ті, хто написали диктант без помилок, отримають подарунки. Результати дізнаємось 21 березня на Фейсбук та Інстаграм-сторінках організації НІФЕС. Інна Полякова, Іслям Пінка, Заман, АТР.